основним реакціям, які допоможуть нам у конструюванні різних гетероциклічних систем. Так, запис. Хвилинку. Отже, гетероциклічні системи. Як ми всі знаємо, це органічні сполуки, які, циклічний фрагмент яких складається із атомів карбону і принаймні одного гетероатома. Але, наголошую, атомів карбону дійсно має бути хоча б один. Тому така, без сумніву, цікава циклічна система, як пентазол, до гетероциклічних сполук не відноситься. Різноманітних гетероциклічних сполук взагалі-то безліч. Хоча їх класифікація досить проста. І, звичайно, базується, по-перше, на виді і кількості гетероатомів. По-друге, на розмірі циклів. А також на тому, скільки саме циклів складають основну гетероциклічну систему. Найцікавішими є сполуки, які містять з'єднані цикли. Варіантів з'єднання циклів може бути декілька. По-перше, цикли можуть мати спільний атом. Ми в такому випадку називаємо їх спіроциклічними структурами. Якщо два або більше циклів мають спірну грань, це називаються конденсованими системами. Якщо грані більше, ніж одна спільні, це у нас місткові або каркасні структури. Ну, взагалі-то класифікація по типу з'єднання циклів притаманна як гетероциклічним, так і карбоциклічним структурам. Серед конденсованих систем вирізняються структури, прикладом яких є ось похідні хінолізину, коли спільна грань між двома циклами містить гетероатом. Їх називають гетероцикли з вузловим гетероатомом. Якщо циклічну систему у нас складає більше, ніж два цикли, є ще один вид ізомерії для них. Наприклад, акридин і фенантридин. Тут три цикли розташовані на лінії. Такі види ізомерів називають лінійним. А тут ніби під кутом – ангулярні ізомери. Таким чином, ми бачимо, що класів гетероциклічних сполук, видів гетероциклічних сполук, що відрізняється, наприклад, за ступенем насичення, за кількістю гетероатомів, може бути дійсно багато. І в межах одного класу може бути велике різноманіття речовин. Але якщо ми звернемось до спеціальної літератури із гетероциклічних структур, ми побачимо, що далеко не всі гетероцикли там представлені однаково рівноцінно. Певним гетероциклічним системам приділяється більше уваги, ніж іншим. З чим це може бути пов'язано? Насичені гетероциклічні структури по хімічним властивостям майже не відрізняються від своїх нециклічних аналогів. За рахунок компактності молекули може відрізнятися фізико-хімічні характеристики швидше. Так, наприклад, тетрагідрофуран і нециклічна сполука диетиловий тер використовуються в якості полярних розчинників з поправкою на те, що тетрагідрофуран має набагато вищу, помітно вищу точку кипіння. Циклічні аміни, нециклічні аміни, насичені аліфатичні сполуки використовуються в органічній хімії в якості основ. Хоча в середньому циклічні аміни основність мають деяку дещо вищу. Гетероцикли невеликого розміру теж в підручниках, присвячених хімії гетероциклів, описані дещо лаконічно. Напруженість, яка існує в таких циклах, приводить до того, що більш характерні для них реакції йдуть з розкриттям циклу. І тому їх доцільніше розглядати поряд з, наприклад, алкілюючими засобами. Ну, звичайно, з поправкою на те, що, як ми пам'ятаємо з минулого семестру, електрофіли, вони амбідентні і можуть інколи давати суміш ізомерів. Алкілюючі властивості малих циклів використовуються в тому числі і в медичній хімії. Деякі препарати, які містять малі цикли і здатні до розкриття малі цикли, препарати досить дієві
І тому використовується в медицині саме там, де треба така їх агресивна поведінка, тобто в якості антибіотиків та протиракових засобів. Є ще один тип гетероциклічних структур, якому не часто приділяють увагу власне в розділі хімії гетероциклів. Це функціональні групи гетероциклічного характеру. Ця речовина, наприклад, є ацеталем, і, звичайно, розглядається швидше в контексті захисту карбонільної групи або двох гідроксильних груп. Ця речовина – кислота мельтону, яка взагалі-то і по раціональній номенклатурі називається як похідна гетероциклу 1,3-діоксан. Але розглядається вона в розділі знову-таки конденсації як одна з дуже активних похідних малонової кислоти з високою CH-кислотністю. Містковий гетероцикл уротропін є продуктом конденсації формальдегіду і аміаку. І в органічному синтезі, і в теорії розглядається і застосовується як похідна або формальдегіду, або аміаку, ну або як джерело ось такої імінієвої солі. Які ж гетероцикли, на яких гетероциклах робиться акцент в цьому розділі хімії? В першу чергу, звичайно, це гетероцикли ароматичні. Саме в них цикл має достатню цілісність для того, щоб мати, зберігає свою цілісність у багатьох процесах, але разом з тим відрізняється по реакційній здатності від ароматичних карбоциклічних систем, внаслідок чого у нас є різні цікаві реакції за їх участю. Ароматичних циклів, які містять за правилом Кюкеля 6 електронів, є, звичайно, два види. Перший із них – п'ятичленний гетероцикл, але знову-таки, щоб добрати секстет електронів, в ароматичну систему включається пара електронів гетероатома. Якщо гетероатом в таких системах один, цей цикл відноситься до електронозбагачених циклів. Але якщо гетероатомів більше, ніж один, тут у нас уже вступає в дію негативні електронні ефекти від гетероатомів, електроноакцепторність яких, звісно, більша, ніж у атому карбону. І в цілому ці цикли електронозбійні. Яскравою особливістю п'ятичленних гетероциклів такого характеру, звичайно, є їх більша схильність до реакцій саме електрофільного заміщення, як електронозбагачених гетероциклів. Що помітно на системі індолу, коли він реагує з таким електрофілом, як імінієва сіль, то амінометилюванню підлягає у нас саме індольний фрагмент, а не бензольний. Якщо ж ми візьмемо бензимідазол, якраз про те, що ми говорили, два гетероатоми, цикл уже є більш електронозбіднений, тому окисник направляє свою дію на більш збагачений бензольний фрагмент. Гетероцикли, які побудовані як бензен, шестичленні, ароматичні. По типу піридину однозначно електронозбіднені. Особливо вони є електронозбідненими, якщо атомів більше, ніж один, два та три. Найбільше за все в цій групі, звичайно, нітрогеномісний гетероцикл. Сама будова передбачає наявність бажаність трьохвалентного атому. Але оксиген може бути трьохвалентним, правда, у формі оксонієвої солі. Пірілій катіон і хроменілій катіон – речовини, звичайно, реакційно здатні, але за рахунок своєї ароматичності теж цілком стабільні. Особливо за наявності додаткових стабілізуючих замісників. Характерним як для електронозбіднених систем, для гетероциклів по типу піридину, загальна назва азини, є, звичайно, реакції нуклеофільного заміщення. Одну з них ми вже добре знаємо – це реакція Чичибабіна. Особливо легко ці реакції відбуваються за наявності в відповідному положенні більш рухливої групи, більш кращого нуклеофілу. Легко заміщуються атоми хлору. Ну і також нагадую, що дуже цікавим варіантом нуклеофільного заміщення в гетероциклічних системах по типу пірімідин є, наприклад, реакції Панрорк, які йдуть з розкриттям циклу. Електрофільне заміщення в піридині, як ми вже знаємо із розділу по електрофільному заміщенню в ароматичних циклах, карбоциклах, іде досить важко. Інколи навіть важче, ніж в нітробензені, тобто речовині з сильним електроноакцепторним замісником.
І, звісно, воно йде в положення бета по відношенню до гетероатому. А отут я вже раджу при розгляді хімії гетероциклів, більш детально по класам сполук, звернути увагу на такі цікаві похідні піридини, як піридинен оксид. Природу, звичайно, не можна обманути, але з нею можна домовитись. Коли ми побудуємо такий фрагмент, такі, без сумніву, цікаві системи можуть однаково непогано реагувати і з електрофілами, і, між іншим, з нуклеофілами. З електрофілами вони добре реагують за рахунок цієї додаткової пари електронів. З електрофілами – за рахунок ось цього додатнього заряду. Тепер це було дуже коротко про два основних типи ароматичних гетероциклічних систем. А тепер побачимо, яким чином за допомогою тих реакцій, що ми вже досить добре знаємо, звичайних реакцій за участю активних функціональних груп, можна побудувати різноманітні гетероциклічні системи на конкретних прикладах. Досить проста реакція. Циклізація 1,4 декарбонільних сполук. У випадку утворення із такої системи фурану, це виглядає як звичайна дегідратація. І особливо просто написати такі реакції, якщо ми 1,4 декарбонільну сполуку зобразимо в нульній формі. Якщо ми попередньо замістимо один із атомів оксигену на сульфур чи на нітроген дією відповідних нуклеофільних реагентів, звичайно, при циклізації у нас залишиться більш нуклеофільний атом, знову-таки, і утвориться відповідно похідні тіафенол або пірол. Як це працює? Візьмемо для прикладу ось таку реакцію і побачимо, що на основі цієї базової схеми можна зробити. Варіант перший. Візьмемо замість однієї карбонільної кетогрупи амідну групу, ось таку. Майбуть, при циклізації цієї структури ми отримаємо фуран з амінозамісником альфа-положені по відношенню до гетероату. Зараз це перевіримо, а поки що поговоримо про другу реакцію. Ось така система. Ось тут у нас уже є конкуренція. Тут ми можемо виділити два фрагменти 1,4 декарбонільної сполуки. Кетогрупа і естерна група, або кетогрупа і альдегідна група. Знову-таки, згадаємо, що альдегіди у нас суттєво активніші, ніж естери, і, мабуть, внаслідок циклізації такої структури ми отримуємо фуран з естерною групою. Ось так. На попередньому слайді було для замикання тіафенового циклу було використано H2S сірководи. Але взагалі-то це не найкращий реагент для циклізації, та він навіть і на практиці не дуже зручний. Найчастіше за все використовують P2S5 або деякі його органічні аналоги на зразок реагента Лоусона. Вони досить вдало собі поєднують властивості як іонуючого, так і непогано дегідратуючого агенту. Так, складнемо трошки задачу і до базового фрагменту 1,4 декарбонільної сполуки додамо додаткові гетероциклічні замісники. Таким чином, коли ми замкнемо за рахунок цього фрагменту тіафеновий цикл, у нас тепер буде в системі аж цілих 3 тіафенових цикли. Або ж до цього зв'язку анулюємо додатковий цикл. Тут, для прикладу, показано досить напружений цикл бутан. А це означає, що при замиканні тіофенового циклу система у нас буде не моноциклічна, а біциклічна, конденсована. Нітроген, він трихвалентний. Це означає, що у нас, коли ми будуємо фрагмент піролу, ми можемо не тільки варіювати замісники в цьому фрагменті, ми ще можемо змінювати замісник в положенні 1 гетероциклу, якщо візьмемо, звичайно, відповідний амін. Ось як в цьому прикладі. Для того, щоб із такої сполуки синтезувати ось такий пірол з піридиновим замісником в положенні 1, логічно, що потрібно взяти 2 аміно, 6 метил піридин. Підключимо фантазію і як 1,4 декарбонільну сполуку візьмемо ось такий макроцикл, який містить 4 карбонільні групи.
А відповідно, на його основі можна побудувати аж два пірольних кільця. Так воно і є, хоча і з невисоким виходом, але тим не менше така поліциклічна система дійсно утворюється, і належить вона до класу, як ви, сподіваюся, знаєте, циклофанів. Точніше, гетерофанів. Гетеро за рахунок того, що у нас гетероциклічні фрагменти ароматичні, ну а циклофан за рахунок того, що вони з'єднані двома досить невеличкими містками, які не дають їм вільно обертатися. Класичною і добре відомою в підручниках є реакція Юрєва. Все-таки ці цикли, коли утворюються, вони все ще зберігають пам'ять про те, що вони колись були 1,4 декарбонільними сполуками, тому в жорстких умовах цикл може розкриватися і закритися за участю іншого гетероатому. Звичайно, краще відбуваються ті реакції, де більш нуклеофільний атом витісняє менш нуклеофільний. Класична реакція Юрєва відбувається в досить жорстких умовах і нібито не має великого значення саме для лабораторної практики. Але якщо гетероцикл у нас є частиною більшої гетероциклічної системи з якимись додатковими активуючими групами, то розкривається він в значно м'якших умовах і реакція має препаративне лабораторне значення. В наведеному прикладі питання лише в тому. Зрозуміло, що у нас буде заміщуватися атом сульфуру, але на який атом? На оксиген чи на нітроген? І ви мені, звичайно, впевнено скажете, що більшою нуклеофільністю володіє атом нітрогену, тому у нас утвориться пірол з фрагментом етанолу. Перейдемо до іншого виду гетероциклів. Якщо у нас буде реагувати 1,4-бінуклеофіл з атомом електрофільним, наприклад, з похідною карбонової кислоти, логічно, що у нас утвориться п'ятичленна гетероциклічна система із двома гетероатомами, які розділені одним атомом карбону. Дуже велике значення ця реакція має для синтезу бензоконденсованих систем на зразок представленого тут імідазолу. Вона йде в цьому ряду, в ряду імідазолу, найлегше. Деякі труднощі будуть із сіркомісними або оксигеномісними циклами, відповідно бензотіазол і бензооксазол, але тим не менше цілком реально також провести цю реакцію. Які тут є варіанти? Варіант перший. Взяти не просто кислоту, а декарбонову кислоту. Ось тут написано декарбонова кислота, де у нас дві карбоксильні групи розділені досить довгим аліфатичним ланцюгом. Значить, вони можуть реагувати більш-менш незалежно. І якщо ми візьмемо два еквіваленти діаміну, можливо, прибудуємо от сюди два гетероцикли. Крім карбонових кислот, можна і рекомендується застосовувати їх похідні. Ось тут ми взяли циклічний ангідрид. В розрахунку на те, що гетероцикл у нас утвориться за рахунок одного фрагменту кислоти, а інша кислота просто так залишиться. Ну і нарешті, не всі реакції добре проходять в сильно кислому середовищі. Тому замість кислоти можна взяти її якусь похідну естер або, як тут, ортоестер мурашинної кислоти. Тепер побачимо, що з цього вийде. Дійсно, два імідазольних фрагменти розділені довгим аліфатичним, як то кажуть, лінкером. Бензоксазол з активованим кратним зв'язком і додатковою карбоксильною групою. Ми можемо не переживати, що ця карбоксильна група буде включатися в реакцію з надлишком цього реагенту бінуклеофілу, тому що у нас ангідрид значно активніший, ніж карбонова кислота, і можливо підібрати умови, де цієї побічної реакції не буде. І ось така гетероциклічна система, яка однозначно не буде радіти присутності великої кількості кислоти з триетил-ортоформіатом, додатково до гетероциклу шестичленного з двома нітрогенами, які вже є, анулює ще фрагмент імідазолу. Якщо ми будемо порівнювати ось цю реакцію, де у нас було ароматичне кільце бензенове, і ось цю, де у нас був гетероцикл, ну, про це кажуть гетероаналог бензимідазолу.
Навіть на цій простій реакції теж можна дати волю фантазії і здійснити ці реакції послідовно. Наприклад, для того, щоб із ортофенілендіаміну синтезувати імідазол з трихлорметильною групою, потрібно взяти яку кислоту? Правильно, трихлороцтоп. Група це хлор-3 при гідролізі дає карбоксильну групу. Значить, вона є синтетичним еквівалентом карбоксильної групи. І ми навіть не будемо проводити реакцію гідролізу. Ми відразу візьмемо якийсь бінуклеофіл, який, враховуючи те, що потрібен сульфур і нітроген, ортоамінетіофенол, звичайно, і отримуємо гетероцикл, де у нас бензимідазольний і бензотіазольний фрагменти з'єднані по цим положенням, положення 2, до речі, одинарним зв'язком. Ще один варіант побудови гетероциклів. До цього ми розглядали циклізації по принципу 4 плюс 1. А тепер циклізація по принципу 3 плюс 2. 3 – це ось цей фрагмент. Це один трибінуклеофіл. Реагує він, звичайно, ось за цими атомами. 2 – це фрагмент з двома електрофільними атомами карбону. Перший електрофільний атом карбону – це карбонільна група. Другий – активний хлоралкільний фрагмент. Галоген тут за рахунок карбонільної групи досить рухливий. Найбільш відомим синтезом цієї групи є утворення тіазолів за ганчем. Причому звернемо увагу ось на що. Атом сульфуру обов'язково алкілюється. Таким чином замісник, який був біля галогену, буде у нас в кінцевому гетероциклі біля атому сульфуру, а не навпаки. Атом нітрогену обов'язково реагує з карбоном карбонільної групи, а не навпаки. І тому в синтезі тіазолів з високим виходом утворюється лише один ізомерний гетероцикл із можливих, цілком однозначно, що є чудовою ілюстрацією принципу жорстких і м'яких електрофілів, нуклеофілів. Реакція йде в досить м'яких умовах, однозначно і швидко. Що дуже добре, тому що можливо застосувати речовини з додатковими функціональними групами. Ось як в цьому прикладі ми взяли хлоральдегід, який містить додатково естерну групу. В умовах реакції, а відбувається вона на практиці просто нагріванням спиртового розчину, навіть без каталізаторів, ми маємо отримати тіазол з естерним угрупуванням. Хорошо. Для другого прикладу, як карбонільну сполуку ми взяли бромацетон, сильний лакриматор, між іншим. А ось як речовину з ось таким фрагментом, амідиновим, ми взяли альфа-аміногетероцикл. Можливо, буде трошки легше написати реакції, якщо написати альфа-амінопіридин ось такій тавтомерній формі. Ось він, фрагмент амідину. Так. Перевіримо наші роздуми. І бачимо, що дійсно тут у нас синтезований тіазол з естерним угрупуванням. А ось тут от така цікава гетероциклічна система. Прошу в подальшому розібратися з номенклатурою таких біциклічних систем, що означає ці позначення, коли будете розглядати відповідний розділ гетероциклів трошки детальніше. Ну і нагадаю, що вона у нас відноситься до конденсованих гетероциклічних систем з вузловим гетероатом. Ще один принцип циклізації, теж 3 плюс 2, але тут ми беремо 1-2 бінуклеофіл і 1-3 біелектрофіл, тобто 1-3 декарбонільну сполуку. Найпростішим і найбільш відомим варіантом такої циклізації є синтез піразолів за кнором. Дуже легко, швидко, 1-3 дикетони, рідше і інші сполуки, але краще за все, щоб це були кетони. Реагують із гідразином. Утворюють вони ось таку піразольну систему, а ось тут у нас починається деякий варіант. Якщо ми застосували просто гідразин без всяких замісників, а також декарбонільну сполуку з різними замісниками біля карбонільних груп, потрібно враховувати, що у нас піразол досить кислий. І ось цей атом нітрогену рухливий, а це означає, що для такої структури ми можемо написати дві таутомерні форми.
В реальності для більшості незаміщених піразолів тавтомерні перетворення відбуваються достатньо швидко для того, щоб ми могли з чистою совістю вважати ось ці дві структури, ну, фактично, однією сполукою. Вони легко і швидко переходять одна в одну. Проблеми починаються тоді, коли ми беремо несиметрично заміщену декарбонільну сполуку з різними замісниками біля карбонільних груп і теж несиметричний бінуклеофіл, наприклад, монозаміщений гідразин. Або NO-бінуклеофіл гідроксиламін. Тоді у нас зрозуміло, що ніяких таутомерних перетворень не буде, замісник нерухливий, і ми можемо написати дві структури, і найбільш сумне в тому, що в більшості випадків дійсно в них утворюються дві. Звісно, один із ізомерів частенько має перевагу, але утворення іншого альтернативного ізомеру теж цілком реальне. Ну, і тоді, звичайно, перед нами постає проблема розділення. Побачимо на прикладах. Цей приклад простий, нічого складного тут немає. Додатково якийсь елемент складності, точніше загадки, вносить замісник з сульфон з тіафеном замісником додатковим. Але оскільки він не бере ніякої участі в реакції, ми просто намалюємо звичайний піразол з двома метильними групами ось цими, ну і з цим замісником. Ось ця сполука містить три карбонільні фрагменти. І ми, звичайно, можемо написати теоретично, і це не буде великою похибкою реакцію за участю цієї карбонільної групи, гідроксиламіну і утворення шестичленного циклу, але приходиться бути чесними, згадати, що все-таки активність кетону вища, ніж естеру, запланувати собі написання п'ятичленного циклу із оксазолу, але теж згадати, що все-таки у нас речовина несиметрична і може, і конкретно в цьому випадку, як свідчить літературні джерела, дійсно утворюється суміш із оксазолів з додатковою карбоксильною групою і відповідним замісником. Якщо у нас така ж декармонільна сполука 1,3 буде реагувати не з 1,2, а з 1,3 бінуклеофілом, уже згаданими нами амідинами, тоді, звичайно, у нас буде утворюватися не п'яти, а шестичленний гетероцикл. В більшості своїй ця реакція має значення для хімії пірімідинів, гетероциклів, близьких до відповідних природних сполук і тому, звичайно, дуже цікавих, ну, хоча б для медичної хімії. Якщо декарбонільна сполука у нас альдегід чи кетон, формується такий пірімідин. А якщо ми як декарбонільну сполуку беремо похідну кислоти, а на додачу як 1,3 бінуклеофіл беремо кислоту, беремо похідну сечовини, то у нас будуть додаткові гетероатомні замісники, в цьому випадку OH-групи. Ось, ну тут наведений як приклад синтез барбітурової кислоти. Ось вже барбітурову кислоту, на відміну від кислоти Мельдрома, з повним правом розглядають в хімії гетероциклічних сполук. Її форма, рівновага в системі суттєво зміщена до енольної форми, умовно енольної форми. Її можна спокійно назвати тригідроксипірімідином. А в подальшому ці гідроксильні групи замістити, наприклад, на атоми галогену, або на інші нуклеофільні фрагменти. Або навіть замістити гідроксильну групу на хлор, а потім відновити в пірімідин. Для прикладу, візьмемо ось такий амідин з додатковим гетероциклічним замісником. Відразу зрозуміло, що коли, після того, як ми сформуємо пірімідиновий цикл, у нас ось тут буде ось цей самий пірімідиновий замісник. Ну, от, а стосовно карбонільної сполуки, трошки цікавіший варіант. Ось тут ми взяли ацеталь. Ацеталь альдегіду, малонового альдегіду, по суті. Сама по собі ця сполука дуже активна, занадто активна, як для простого використання її в реакції. Уже в формі ацеталю її активності цілком достатньо для того, щоб прийшла легко гетероциклізація. Ніяких додаткових замісників цей 1,3 декарбонільний фрагмент не несе. Це означає, що на виході у нас буде пірімідин з єдиним піридиновим замісником. В наступному прикладі у нас використовується декарбонільна сполука, але одна із карбонільних груп тут прихована.
Ось карбонільна група, кетогрупа, хорошо. А ось має бути другий карбонільний карбон. Він у нас знаходиться в формі анаміну. Коли у нас така анаміновий фрагмент реагує як це електрофіл, ось за цим атомом, звичайно, має відщепитися ось цей фрагмент аміну. Для такої мети стараються використовувати аноміни на основі амінів невисокої молекулярної маси. По-перше, ми ж його втрачаємо. Великий амін було б шкода. По-друге, за рахунок низької молекулярної маси цей фрагмент сам амін більш литкий, і тому його елімінування відбувається набагато швидше. Також ось тут є цікавий амідин. Він називається гуанідин. І, звичайно, теж є похідною, як і сечовина, карбонатної кислоти. Його полюбляють в хімії гетероциклів, тому що за його рахунок конструюється гетероцикл з додатковою аміногрупою. Ці два нітрогени, наприклад, йдуть на побудову гетероциклу, а ось цей буде просто замісником, ось таким. Ми розглянули приклади гетероциклізації на основі 1,3 декарбонільних сполук, які ведуть до утворення п'ятичленних гетероциклів на зразок піразолу і шестичленних на зразок пірімідину. А тепер візьмемо дуже цікавий клас декарбонільних сполук, 1,3 декарбонільних сполук, прихованих, які належать до хромонових систем. Хромон з гетероциклічним замісником, з гетероароматичним або гетероароматичним замісником в положенні 2, називається флавон. Природні сполуки. Або їх асимптотичні аналоги, зараз є досить багато. Відповідно, хромон з ароматичним замісником положенні 3 називається ізофлавон. Хромон, як я вже сказала, є прихованою 1,3 декарбонільною сполукою, і тому хорошо вступає в реакції гетероциклізації, точніше рециклізації, тому що для попереднього замикання нітрогеновмісного гетероциклу треба розкрити оксигеновмісний, і теж утворює відповідні з гідразином піразоли, а з амідином, різними амідинами, краще за все з гуанідином, пірімідин. Для того, щоб написати реакцію гетероциклізації, рециклізації хромону під дією бінуклеофілів, нам потрібно спочатку для полегшення написати гідролітичне розкриття хромону. Гіпотетичний процес, наголошую, гіпотетичний. При гідролітичному розкритті хромонового циклу частенько система руйнується, тому практичного значення вона не має. Але це дуже зручно для написання такої реакції, як ми запланували. Розкриваємо водою ось цей зв'язок, пишемо енольний фрагмент в формі карбонільної сполуки, і ось маємо 1,3 декарбонільну сполуку, яка якраз і потрібна нам для гетероциклізації. Звісно, одним із замісників в синтезованому гетероциклі обов'язково буде фрагмент ортогідроксифенілу. Ось ця ортогідроксильна група є необхідною складовою, коли цей атом оксигену складав гетероцикл. Отже, якщо ми тепер подивимось на кінцеві продукти, як і планувалось, всюди у нас є ортогідроксифенільний замісник, а флавон, продукти рециклізації флавону і ізофлавону, звичайно, відрізняються розташуванням гетероциклічних, розташуванням ось цих ароматичних замісників. У ізофлавона вони були біля одного карбону, і в кінцевому циклі вони тут мають залишитись. А у флавону вони розділені одним атомом карбону. У хімії піразинів і піридазинів, точніше в підходах до їх синтезу, є спільна особливість. З огляду на те, які саме речовини є доступними як вихідні сполуки для їх побудови, у нас утворюються не відразу ароматичні цикли. У нас найчастіше утворюються цикли, які частково насичені. Їм до ароматизації не вистачає буквально трошки. Потрібно дооксиднити чи догідрувати один із зв'язків.
На щастя, переважно ці процеси досить легкі і відбуваються просто частенько, просто при контакті з кисним повітрям. І навіть не виділяються в окрему реакцію. Які тут є варіанти? Для утворення піридазину беремо 1,4 декарбонільну сполуку і, звичайно, гідразин. Ну, зрозуміло, що нам потрібен 1,2 бінуклеофіл, тому що в кінцевому гетероциклі нам потрібно 2 гетероатоми, 2 атоми нітрогену, які стояли поряд. Для утворення піразину, навпаки, нам потрібен 1,4 бінуклеофіл і 1,2 декарбонільна сполука. Також ми утворюємо гетероцикл, який дегідро, який потім швиденько дооклеснюємо. В синтезі піразинів можна ще використати біфункціональні сполуки. Взяти молекулу, в якій перший атом – це електрофіл, карбонільна група, а третій по рахунку від нього, перший, другий, третій – це у нас буде нітроген, тобто альфа-амінокетони або альфа-амінокарбонільні сполуки іншої природи. Якщо дві такі молекули будуть попарно конденсуватись, ось у нас утвориться гетероцикл, в якого замісники напроти будуть однаковими. Теж можна використати і такий процес. Єдиний тип, ну, із цієї групи є певний тип гетероциклів, які не потребують дооклеснення. Це у нас бензоконденсовані системи. Ортофенілендіамін, точніше, ароматична сполука з орторозташованими аміногрупами. Звичайно, яку ми сьогодні вже згадували, звичайно, буде легко реагувати з 1,2 декарбонільною сполукою і давати ось таку систему, яка, як не парадоксально, називається хіноксаліном. Окса – це не тому, що у нас тут десь є оксиген, як ми бачимо, тут його немає. Просто ось цей фрагмент, він може бути похідною оксалатної кислоти. Дельдегідом, наприклад, або естером оксалатної кислоти. Звідси така назва. Так, як приклад, ось у нас декарбонільна сполука 1,2, ось у нас 1,4-бінуклеофіл, ну, щоправда, в ньому є додаткова карбоксильна група, а хай і буде. Продукт реакції гетероцикл з додатковою функціональною групою – це завжди дуже добре. Ось ця реакція, речовина намальована тільки одна. Це означає, що вона у нас буде належати ось до цієї групи. Ми візьмемо дві молекули. Напишемо так, щоб навпроти оксигену була група NH2, і відповідним чином отримуємо кінцеву сполуку з двома естерними фрагментами і двома метильними групами навпроти. Тут пропущена, звісно, стадія дооклеснення. Ось. Я нагадую, що на практиці її пропускають хоча б тому, що речовина може просто сама собою окиснитись на повітрі ще в реакційній суміші, і такі структури ми можемо навіть не зафіксувати. В прикладі тут наведений бензиловий естер. Нагадую, що особливість бензильних захистів в тому, що їх можна знімати в негідролітичних умовах, наприклад, в каталітичних умовах. Що дуже добре для гетероциклів, які можуть в гідролітичних умовах в наявності кислоти і вуглеводу розкладатися. Гетероциклічну систему можна, звичайно, побудувати і за рахунок утворення нових зв'язків карбон-карбон. Але для цього, звісно, потрібно, щоб у нас в ланцюжках, які ми з'єднуємо, уже були певні гетероатоми. Наприклад, візьмемо ось цю карбонільну сполуку. Візьмемо ось таку речовину з двома активними метиленовими ланками. Згадаємо, звичайно, кротонову конденсацію, сюди подвійний зв'язок і сюди подвійний зв'язок. І таким чином матимемо гетероцикл, який називається TFN, з відповідними замісниками, двома метильними і двома естерними групами. Це у нас була реакція міжмолекулярна, тобто ми будували гетероцикл за рахунок двох активних молекул, кожна з яких містила по дві функціональні групи. Такого типу циклізації є і мономолекулярні. Ми беремо таку речовину і проводимо саму звичайну реакцію електрофільного заміщення в активне положення. В цьому випадку це буде ацилювання за Фріделем-Кравцем, тому що це похідна карбонової кислоти.
А в цьому випадку цеамін буде звичайне амінометилювання. Останні дві реакції іменні і дуже добре знані в хімії ізохінолінового ряду. Але тут в таких процесах є своя особливість. Наприклад, в реакції Бішліна-Напіральського. Для того, щоб провести циклізацію такої сполуки, її потрібно попередньо синтезувати. В той час, як реакції Пікте-Шпенглера, імін може утворитися приблизно в тих самих умовах, в яких проводиться його гетероциклізація, то в реакції Бішліна-Напіральського потрібно окремо синтезувати цю речовину, а потім уже провести замикання ізохінолінової системи, ну, точніше, дегідроізохінолінової. Все-таки ось тут у нас насичений фрагмент. Синтез двохстадійний. Це необхідно, хоча не дуже зручно. Такі, тому, скажімо так, полюбляють процеси, в яких утворення ланцюжка, що містить гетероатом, і його наступна циклізація відбувається все-таки в одну стадію в одних умовах. Гарною ілюстрацією цього може бути тандем конденсація і гетероциклізація. Конденсація за участю метиленактивних сполук, як ми теж знаємо з матеріалу минулого семестру, відбувається досить легко, тим легше, чим вища активність метиленової ланки, а високу активність метиленової ланки, звичайно, у нас забезпечують якісь електронно-акцепторні групи. А оскільки електронно-акцепторна група – це за сумісництвом, що досить часто активна функціональна група, ось тут у нас і можуть бути різні варіанти. Якщо карбонільна сполука, зокрема, що конденсувалася із активною метиленовою компонентою, яка містила активну групу, нітрильну, містить додатково ще одну нуклеофільну групу, можливо, після конденсації гетероциклізація. Ось цей прийом, гетероциклізація за участю нітрильної групи і сусідньої нуклеофільного фрагменту, теж дуже часто у нас фігурує в синтезі гетероциклів. Так часто отримують гетероцикли з аміногрупою в альфа-положенні. Подивимось ще раз на цю реакцію детальніше. Речовина. Альфа-гідроксикетон. Звичайно, ми пам'ятаємо, знову-таки з минулого семестру, що тривіальна його назва – бензоїн. І він у нас є цікавим прикладом конденсації, коли конденсуються дві альдегідні групи. Так от, альфа-гідроксикетон реагує з, ну, мабуть, однією з найпростіших активних метиленових сполук – малононітрило. Дуже швидко, буквально за лічені секунди, відбувається, власне, конденсація. Після чого нуклеофільний атом оксигену атакує атом карбону нітрильної групи, утворюється новий зв'язок, іміногрупа. І тепер, якщо ми уважніше подивимося ось на цю речовину, зрозуміємо, що в такій таутомерній формі у нас цей цикл буде ароматичним. І, звісно, щойно утворившись, ця речовина відразу набуде форми з фурану з аміногрупою, а не частково насиченого фурану з іміногрупою, який ароматичним не є. Окрім як п'ятичленних гетероциклів, можна синтезувати шестичленний гетероцикл. Теж дуже показовий приклад класичної реакції – малононітрил, саліциловий альдегід, дуже швидке утворення подвійного зв'язку. Реакція відбувається дійсно в м'яких умовах, просто перемішування, і, якщо не помиляюсь, навіть при кімнатній температурі в спиртовому розчині. Щойно утворившись ця сполука, теж дуже легко циклізується по тому ж принципу, ну, з єдиною поправкою, що для неї вже неможливий такий таутомерний перехід, як був для п'ятичленного циклу, і ця речовина так і залишається в іміноформі. Невеликий ліричний відступ стосовно цієї сполуки. Як і багато продуктів конденсації малононітрилу, ось такого плану, ця сполука чомусь дуже сильний лакриматор.
Він не викликає болісних відчуттів, ну, на зразок бронхотонів, але свербіж і сльози то гарантовані 100%, ну, можливо, за рахунок форми кристалів. Побачимо, які варіації можливі в такого типу гетероциклізації. Ну, варіант перший. Замість оксигену взяли більш нуклеофільний сульфур. Реакція логічно йде так само швидко, навіть ще набагато швидше і легко. Єдине, що замість оксигеномісного гетероциклу, фурану, у нас буде утворюватись сульфурмісний гетероцикл, тобто ТФЛ. Схожа реакція ось на цю, утворення кумаринового циклу, теж з невеликим уточненням. В гетероциклізації у нас бере участь тільки одна нітрильна група, ось ця. Інша залишається без змін. Таким чином, для того, щоб здійснити конденсацію по цій схемі, не обов'язково брати речовину відразу з двома нітрильними групами. Достатньо просто можна взяти ще якийсь електронно-акцепторний замісник. Ось тут взяли, наприклад, бензодіазол. Так. Ну, як я і обіцяла, нічого сильно відмінного від наведеного вище прикладів немає. Тіофен з аміногрупою, кумарин, імінокумарин з бензодіазольним замісником і ось цим цікавим амінозамісником от саме в цьому положенні, який спряжений з електронно-акцепторним циклом. Щойно ми цю аміногрупу прогідролізуємо до оксогрупи і буде у нас звичайний кумарин, отримаємо досить застосовний і широко відомий популярний флуоресцентний барвник. Дуже яскрава жовто-зелена флуоресценція. Ще один варіант реакції, коли у нас іде формування двох зв'язків одночасно в реакційній суміші. Оці реакції вже трошки ближче до матеріалу цього семестру. Їх необхідною складовою є електрофільна атака по ароматичному кільцю. Це, як на мене, дуже схожі і споріднені реакції з Краупа і Пехман. Утворюється гетероцикл різного характеру. В реакції Пехмана це у нас буде N-місний гетероцикл по типу хіноліну. Вибачаюся, реакції Скраупа – хінолін, в реакції Пехмана – кумарин, оксигеномісний гетероцикл. У них схожі субстрати, хоча трошки відрізняється у нас порядок анелювання додаткового циклу до ось цього бензольного кільця. В реакції Скраупа, як нуклеофіл, береться похідна аніліну. Тут будуть реагувати два нуклеофільних атоми. По-перше, звичайно, атом нітрогену. По-друге, електронно збагачений атом карбону в ортоположенні до атому нітрогену. В реакції Пехмана береться фенол. Але з огляду на особливості реакції, потрібен фенол з досить високою активністю. І краще за все, щоб це була похідна резорцина. Тобто речовина з двома гідроксильними групами в орієнтації, які правильно узгоджені. От. Тут теж буде реагувати як нуклеофіл атом оксигену і ось цей атом карбону. Тепер другі компоненти. Другі компоненти і там є 1,3 біелектрофіли. В реакції Скраупа реагує альфа-бета-ненасичена карбонільна сполука, найпростішим прикладом якої є звичайна акролеїн. Він буде реагувати з цим атомом. Ну і як ми всі, якщо згадаємо реакцію Міхаеля, згадаємо, що атом цей теж електронно збіднений. В реакції Пехмана задіяний бета-кетоестер і реагує відповідно цим і цим атомом. Тут вже починаються деякі відмінності. Розглянемо спочатку реакцію гетероциклізацію Скраупа. Анілін, будучи нуклеофілом, досить швидко приєднується до електронно-збідненого бета-положення декарбонільної сполуки, після чого відбувається електрофільна атака, по суті гідроксиалкілювання з наступною дегідратацією і утворення гетероциклу. Але знову-таки, ми вже стикалися сьогодні з таким явищем, гетероцикл утворюється частково насичений. І тому необхідна присутність окисника. Хінолін і ізохіналіни доокиснюються не так швидко, як гетероцикл з двома гетероатомами – пірозин і піридазин.
А це означає, що кисник має бути більш активним, ніж кисень повітря. З огляду на умови проведення реакції Скраупа, а це концентрована кислота, наприклад, сульфатна, і досить висока температура, далеко не кожна речовина може бути додана в цю реакційну суміш, щоб виділити відразу уже ароматичний цикл. Простим і елегантним рішенням в свій час було застосування нітропохідної. Вона довідновиться до аніліну, і в реакційній суміші у нас не буде додаткових якихось компонентів. В реакції Бехмана може трошки відрізнятися порядок приєднання біоелектрофілу до бінуклеофілу. Спочатку відбувається, як і тут, формування ось такого подвійного зв'язку, з як гідроксилкілювання з наступною дегідратацією, а потім замикання лактонової системи, по суті, це перестерифікація. Які тут є варіанти? Як можна урізноманітнити ці процеси? Варіант перший, звичайно, очевидний – ввести додаткові замісники. Ось в цій сполуці введення додаткових замісників у нас не спричиняє проблему, як то кажуть, регіоселективності. З огляду на механізм, нітроген завжди буде реагувати з тим атомом, а приєднання до ароматичного кільця буде здійснювати за рахунок цього атому. Але якщо ми будемо вводити деякі додаткові замісники в фрагмент аніліну, то тут проблема регіоселективності може виникнути. Особливо, звичайно, якщо це у нас замісники в метаположенні. На щастя, в наведеному прикладі проблема ця гостро не стоїть. Ось чому. Добре, напишемо спочатку утворення зв'язку ось цього. Після чого ось цей атом має вибір. Тут є два нееквівалентних ортоположення. Ось таке і ось таке. Це три група. Як акцептор, звичайно, не сприяє електрофільній атаці взагалі. Але якщо ми вже будемо вибирати, то і порівнювати положення ось це, яке ортоположення по відношенню до неї з осіб, яке параположення, то хай вже електрофільна атака відбувається подалі від сектор 3 групи, там хоча б не настільки сильні мінус і ефекти. І знову такі стеричні перешкоди теж набагато слабші. Таким чином ми запланували добудову ось до цього, з цієї системи ще одного гетероциклу ось по цьому напрямку. Звичайно, в цьому фрагменті речовина буде містити фенільний замісник і карбоксильну групу. Реакція Бехмана на прикладі ось цих сполук, які, звичайно, трошки складніші, ніж наведені вище. Хлороглюцин замість резорцину – нічого страшного, просто у нас буде ще одна додаткова гідроксильна група. Всі положення хлороглюцину еквівалентні, тому реакція, звичайно, що стосується його, іде однозначно. А ось ця речовина – бета-кетоестер, циклічний бета-кетоестер. Якщо я запитаю, за якою реакцією синтезуються такі сполуки, ви, звичайно, не впевнено скажете, що це реакція… Правильно, Дікмана. Можна отримати теж досить велике різноманіття таких от речовин. Чим відрізняється циклічний кетоестер від нециклічного? Тим, що, звичайно, тут з'єднані ось ці положення. Відповідно, в гетероциклі, які отримуються, будуть з'єднані ось ці положення. І ми отримуємо кумарин з додатково анельованим насиченим циклічним фрагментом. Невеличке уточнення стосовно цих сполук. Досить велика кількість гетероароматичних карбонових кислот може декарбоксилюватися. Трошки легше, ніж відповідні просто бензонні похідні. Але, на щастя, конкретно в цій реакції вдалося підібрати умови так, щоб утворилась просто ця речовина з карбоксильною групою, що досить зручно для подальшої модифікації таких похідних. Сьогодні у нас вийшла така не дуже велика оглядова лекція. Для того, щоб познайомитися більш детально з хімією окремих класів гетероциклічних, ви також можете ще перейти сьогодні на канал, де найчастіше проглядаєте лекції.
От, а якщо завершити, на завершення хотілося б підсумувати, що навіть у досить складні молекули синтезуються за рахунок тих самих простих базових реакцій, з яких починається, власне кажучи, і вивчення органічної хімії. І навіть в таких грандіозних структурах, які синтезовані, мабуть, найкращим спеціалістом з хімії гетероциклів, тобто природою, досить легко виділити щось просте і знайоме нам. Наприклад, ось тут, як завдання для самостійної роботи, є наведено перелік гетероциклічних фрагментів, які можна виділити в складі ось цих молекул. Ну, з єдиною поправкою, що тут вони можуть бути частково гідровані. Наприклад, піридин ось тут я вже бачу. Єдине що, він тут тетрагідропіридин. Або знову такі у цій сполуці можна виділити теж фрагмент піридину, звичайно, гідрованого, а також фрагмент повністю гідрованого піридину, нагадую, називається піридин. Ну і так далі. Я сподіваюся, цим завданням ви справитесь в подальшому самотужки. На чому можу вам подякувати за увагу, побажати всього найкращого у успіхі в вивченні хімії гетероциклів і буду рада відповісти на ваші питання, якщо вони є. Ольга Валентинівна, питання не зовсім по темі, так скажемо.